Будували дорогу, а знайшли артефакти. У Дніпрі відкрилася виставка «Археологія великого будівництва. Дорога між минулим і майбутнім». На ній представлені артефакти, знайдені під час будівництва автомагістралі Дніпро-Решетилівка. Бачила стародавні експонати і наша знімальна група. Перед вами представлена колекція артефактів, яка була знайдена протягом 2020 року біля сел Гречани та Протичі. Голки для шиття, православні хрести, кераміка та кістяні заряддя праці. Ці та багато інших експонатів знайшли під час будівництва магістралі Дніпро-Решетилівка. Тепер їх можна побачити на виставці «Археологія великого будівництва», яка експонується у службі автомобільних доріг області. Не пропустила нагоди поринути в минуле і пані Анастасія. Така ініціатива. Вона не тільки необхідна, але і є цікавою для жителів нашого регіону, оскільки показує так і битність, і історичну канву розвитку нашого регіону. При будівництві траси Н-31 прямо під автомагістраллю знайшли багатошарові поселення та поховальні пам'ятки. Всього таких поселень 4, а площа розкопок – 15 тисяч квадратів. Археологи кажуть, загалом пощастило знайти понад 2 тисячі артефактів – від кам'яного віку до 18 століття. Працюємо перед будівельниками і розкопуємо всі пам'ятки, які їм загрожують знищення під час будівництва дороги. Упродовж кінця 19-го і 20-го року ми розкопали повністю 2 великих поселення. Артефакти з цих поселень, артефакти з розкопок ми і представляємо зараз на широкий загал, для того, щоб всі побачили, чим жили наші пращури. В експозиції найдавніші металеві, крем'яні та кістяні знаряддя праці. Різноманітна кераміка представлена як ліпними посудинами, так і уламками давньогрецьких амфор. Увагу привертали й монети 17-18 століття. Шоста монета є досить взагалі унікальною, тому що це перечекан. Тобто вона виготовлялася з декількох монет. Була виготовлена. Ця монета датується вже часом правління Катерини II. Розкопки тривають й досі. Усі знайдені експонати поповнять полиці історичного музею. Побачили ці артефакти, то ми, по-перше, вирішили, що повинні побачити це в службі автомобільних доріг. Тобто ми причетні теж до цього. І причетна саме програма великого будівництва, що вона знайшла можливість саме достати ці речі, які доказують, що Дніпропетровщина завжди була промисловим центром. Експозиція у стінах служби автомобільних доріг працює по буднях з 10 до 13. Доторкнутися до історії можна до 5 березня. Вхід вільний. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.